5 місяців тому у місті за ініціативи військової адміністрації відкрили гарячу телефонну лінію психологічної допомоги. 32 практичних психологи закладів освіти попередньо пройшли фахову підготовку і консультують усіх, кому потрібна допомога. Вони тісно співпрацюють з лікарями психіатричної допомоги. За потреби переадресовують клієнтів психіатрам. Консультанти гарячої лінії, психологічна підтримка отримують дзвінки не тільки з Кривого Рогу, а й інших областей. Переважна більшість телефонних дзвінків, які ми отримуємо від наших абонентів, пов'язані з війною, і це втрата близької людини, психологічна травма після окупації, страх, тривога після пережитих обстрілів, почуття самотності, почуття безвиході, почуття того, що ця історія, ця війна ніколи не завершиться. Панічні атаки, тривожні розлади – такі випадки найчастіші. Коли були останні прильоти до міста, її під час вибуху відкинуло вибуховою хвилею. І фізичних пошкоджень практично не було, але залишився оцей стан паніки, тривоги і жаху. І вона з ним не могла впоратись. Тому в ході розмови ми прийшли до висновку, що, на жаль, без допомоги лікарів вона не зможе вийти з цього стану. Останній дзвінок у мене був з Києва. Жінка від 35 до 45 років, переселенка з Донеччини, ще в 2014 році вона переїхала в Київ, яка має вищу освіту, розмовляє сімома мовами, була достатньо успішною жінкою, і під час війни вона втратила роботу. Був дзвінок дуже важкий в плані, тому що вона була дуже в емоційному пригнічному стані. Поки заспокоїлися, методики поробили, подихали, жінка змогла внятно розказати свою причину. В ході розмови ми дійшли висновку. В ході питань-відповідей ця жінка дійсно собі намалювала план подальшої роботи, де її шукати і як надалі жити. І з таким надривом вона казала, що в мене є можливість виїхати за кордон, але я хочу лише бути в Україні і розбудовувати саме Україну. Звернувся чоловік за допомогою для своєї дружини. Вони мешкали в Донецькій області, зараз перебувають в місті Кривому Розі. Зазнали вони ряд травматичних таких подій, і окупацію, і обстріли, і евакуацію. І якщо психіка чоловіка залишилась стабільною, то на дружині ось це все мало відбиток, і зараз жінка має генералізовану таку травму. Жінка знаходиться в стані підвищеної тривожності, є панічні атаки, є нав'язливі такі ідеї. Гаряча лінія продовжує роботу. Психологи закликають громадян не лишатися наодинці зі своїми тривогами. Наша гаряча лінія працює за номером 0800 300 265. Ми працюємо з 9:00 до 21:00. Дзвінки є безкоштовними та анонімними. Також у нас є телеграм-канал, який так само називається 0800 300 265. Там, де коли лінія не працює в цей час, можна отримати корисну інформацію для себе, або ж знайти альтернативні лінії для того, щоб отримати допомогу цілодобово. Можливо, ця людина цього потребує. Надія Шевченко, Валерія Косигіна. Цей день.